Чернігівка, яка працювала з відницею та за матеріальну винагороду, організовувала надання сексуальних послуг неповнолітніми дівчатами, затримана. Була виявлена та задокументована мешканка міста Чернігова, яка на протязі тривалого часу борбувала неповнолітніх жінок із малозабезпечених сімей. Дівчата, яких продавала подруга, отримували 150 гривень в день. Сама ж героїня набагато більше, тим паче, що вона і сама займалась проституцією, не дивлячись на той факт, що знаходилась вже на п'ятому місяці вагітності. На даний момент порушено три кримінальні провадження у відношенні цієї особи. Повідомлено про підозру. Порушено кримінальне провадження за статтями 302, 303 Кримінального кодексу України. Санкція статей передбачає 10 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.